лісники Тернопільщини заготовляють дрова для жителів області. У Збаразькому лісництві для цього зрубують пошкоджені дерева, а також ті, які відстають в рості, каже лісничий Василь Маланчук. З лівої сторони в нас знаходиться ділянка вибіркова санітарна рубка, площа 3,3 гектара. Тут проводиться вибіркова рубка з відставших дерев, пошкоджених дерев, які підлягають рубці, тобто гнилі дерева, сухостойні дерева, дерева фаутні, які мішають зарости головній породі, тому що тут насадження молоде, воно тільки має 48 років, тут основна головна порода, тут де по дубу, і ми доглядаємо за тим дубом, щоб він далі йшов і далі ріс. Забирають всі фаутні дерева. В основному це граб, клен, ясен, тверда порода, і так само осика забирається. Далі дрова складають у штабелі та зберігають на спеціально відведених ділянках лісу. Ось такий штабель, наприклад, зберігають на складі Миколинецького лісництва. Щоб дізнатися, скільки тут метрів кубічних дров, Павло Войтюк разом із лісничим Русланом Прокипчуком вимірюють його. Довжина штабеля 4,3 метра. І середня висота штабеля 1,35 м і довжина 1,90 м. Таким чином ми можемо встановити об'ємні параметри даного штабеля. 6,640 кубометра деревини дров'яної непромислового використання. Переважаючою породою в цьому є граб звичайний. Це відноситься до твердолистяних порід, яка використовується, як правило, для опалювання власних будинків, приміщень. Перевага такого способу, що житель, який має намір зробити запас дров для опалення на зиму, може приїхати і подивитися конкретно, за які дрова він платить ці кошти. Ще одна перевага куплених влітку дров – більша тепловіддача, розповідає Павло Войтюк. Влітку вологість може впасти від свіжо пиленої орієнтовно 50-60% до 20-18% вологості, що принесе покупцю економію в 2,4 рази по теплотвірній здатності. Якщо в 60% вологості орієнтовно на 1 кг буде 1800 кілоджоулів, то при вологості 20 це буде складати в 4 400 000 з 1 кг палива. 1 кубометр дров сухих при вологості 20% заміняє 200 метрів кубічних газу в середньому. Після заготівлі дров проводять електронний облік деревини. Про що свідчить ця індивідуальна бирка, що дає змогу відслідкувати повністю шлях законності заготівлі лісопродукції до її переміщення до реалізації. У Миколинецькому лісництві купив дрова Петро Гаврик. Придбав не колоті. Каже, живе сам. 5 кубометрів дров вистачає, щоб опалювати домівку цілу зиму. Літом дрова купляєшся, щоб підсохли, щоб нормально горіло, тепловіддача була. Звернувся до лісників, заяву написав лісництво, і там заява протягом тижня дають мені код, йду, плачу квитанцію і їду, беру автомобіль і до лісу і загрузили і привезли сюди. Замовити дрова можна також онлайн на сайті «Дрова є». Для цього потрібно ввійти в систему, ввести адресу доставки та обрати найближчих постачальників. Ціна залежатиме від породи дерев і того, чи колоті вони, чи ні. Немає на сьогоднішній день ажіотажу. Дрова можна за день-два і вже забирати. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.